Олена Калугіна – заступниця директора Миколаївської спеціалізованої приватної школи «Орменахим». Прийшла до меморіалу жертвам Голокосту, аби вшанувати пам'ять загиблих євреїв. Говорить, для вчителя єврейської школи важливо прищепити дітям жагу до вивчення історії свого народу. З одного боку, ми радіємо з того, що ці події страшні від нас так далеко. З іншого боку, проблема пам'яті з сучасним поколінням цих страшних подій і визнання того, що це не повинно трапитися вже більше ніколи, це сьогодні загальна проблема. Нещодавно, до речі, 2 дні тому помер останній вихованець дитячого будинку Януша Корчака. Це остання людина, яка пам'ятала подвиг славетного лікаря, який війшов у газову камеру. І цю проблему передачі пам'яті ми повинні усвідомити. До пам'ятника жертвам Голокосту, що розташований на місці колишнього старого єврейського кладовища, миколаївці в пам'ять про загиблих поклали квіти. За єврейською традицією несли до меморіалу і камінці, як символ пам'яті. В Європі, за підрахунками істориків, загинуло близько 6 мільйонів євреїв. На Миколаївщині ця цифра сягає 200 тисяч, розповідає голова Миколаївської обласної єврейської громади Михайло Гольденберг. У самому Миколаєві 10 тисяч мешканців єврейської національності теж було розстріляно під Миколаєвом. І саме на цьому місці їх зібрали у вересні 41-го року і відвозили до Калинівки, до Воскресенська, де їх розстрілювали. Найбільш важливо те, щоб було розуміння, чому таке можливо було взагалі, чому таке було можливо в світі. І коли корні цієї трагедії будуть ясні, коли про них будуть розуміти, то можливо недопущення повторення цієї трагедії. Нагадаємо, 27 січня у світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цього дня у 1945 році був визволений останній в'язень концентраційного табору Аушвіц біля міста Освенцима, Польща. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.